Тим часом Прикарпаття приймає перших гостей зі Сходу. Молода сім'я із Харківщини вирішила вивезти з епіцентру небезпеки двох своїх дітей – 8-річного Максима та 11-місячного Данила. Батько вже незабаром повернеться назад. Наразі родина у нових апартаментах. Подробиці дивіться у сюжеті Ліліани Хомишин. Доброго здоров'я. Раді вас вітати. Вітаємо вас. Добрий день. Ми вас запрошуємо до нас до середини. Прошу, проходьте. Заходьте. Чоловік з дружиною і двоє маленьких дітей – 8 років та 11 місяців. Сім'я з Харкова – перші гості, які приїхали на Прикарпаття з метою захиститися від репресій на Сході і в Криму. Моя супруга, вона сказала, ти бачиш, яка ситуація? У нас двоє маленьких дітей. Якщо б ми були вдвоєм хоча б, це було б намного проще. Діти дуже маленькі і це простий батьківський страх за життя маленьких дітей. Сім'я розповідає, що на Прикарпаття їхати зовсім не боялася, тим паче з дітьми. А навпаки, хотіла переконати жителів Східного регіону, що тут хороші люди. Ми хотіли б показати те, що ми з таким маленьким дитином, що не стоїть боятися, тому що тут такі ж добрі люди, як і у нас. Да, донька? Сім'я житиме у затишних апартаментах з усіма зручностями. Відгукнулася їх прийняти родина Гораль. Господар Петро каже, що гостям раді завжди. Ми раді бачити назавжди. Пів України в гостях буває, так що це для нас нормальне явище. Зараз будемо їх поселяти. Тобто ми всі розмістимо, нагодуємо, зігріємо, то проблем немає ніяких. Перші хвилини знайомства і українці зі Сходу та Заходу спілкуються як давні знайомі. Мовних перешкод – жодних. Максим хоч і маленький, та вже підготував віршика українською мовою. Люба ти, матусю, гарна, дуже мила, ти мене ще з малку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Хлопчик при бажанні навіть зможе ходити тут до школи. У нас є школа з російської мови навчання, і якщо діти приїхали б на більший термін, і якщо б така потреба була, вони б могли сьогодні і деякий час навчатися в наших школах. Я думаю, що в нас була б і можливість на деякий період, якщо б теж вони захотіли, і в дитячих дошкільних закладах. Прикарпаття гарантує гостям із Криму та Сходу України дах над головою, сімейний затишок, їжу, спокій та безпеку. Усі витрати на себе бере приймаюча сторона. Департамент освіти, науки, сім'ї, молоді, спорту обласної адміністрації може прийняти 113 осіб в закладах інтернатного типу, а також небайдужими і освітяни Прикарпаття, де можуть прийняти близько 2000 осіб в свої домівки з харчуванням на певних умовах і проживаннях також. Зголосилося близько 100 осіб. 100 сімей, які готові прийняти близько 378 осіб на тимчасове перебування на території Прикарпаття. На сьогоднішній день прихистку попросило понад 5 тисяч людей із Криму та Сходу України. Для них відкриють двері соціальні установи, санаторії, готелі та приватні будинки. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал «Раї».